Група підтримки, яка може дати фору світовим черлідерам. Шалені оплески, кричалки, плакати. Так підтримують своїх фавориток глядачі. Чотири представниці однієї з найгуманніших професій змагаються за звання кращого соціального працівника 2017 року. На сцені – усміхнені граційні учасниці. Конкурс цьогоріч проводять уже вп'яте. Його мета – привернути увагу до роботи фахових соцпрацівників. Наша служба опасна і трудна, і, в общем-то, її ніхто і не бачить. Психолог, соціолог, помічник і товариш. Така багатогранна – одна з найважчих професій – соціальний працівник. Сьогодні у Вінницькому територіальному центрі отримують необхідну допомогу майже 2000 одиноких громадян. Всі вони потребують щоденного догляду. Саме працівники територіального центру – це ті, хто їм надає допомогу. Ті, які приносять їм якісь звісточки в будинок, які приносять їм продукти, які можуть з ними поспілкуватися і розрадити їх. Учасниці цьогорічного конкурсу зізнаються, аби показати якомога кращий результат, ретельно готувалися. Найважче з'єднувати роботу і репетиції, це от туди-сюди бігати. Ну нічого, ми все справилися з цим всім. Серед основних завдань конкурсанток – познайомити глядачів зі своєю роботою та підопічними, продемонструвати фахові знання та відтворити один день з життя людей, якими вони опікуються. Також учасниці вихвалялися кулінарними шедеврами, приготованими вдома. Добрий день, Надія! Ти хто? Боже мій, якщо ти прийшла, якісь двері мені або вікна хочеш міняти, цей обман не пройде. 2 години учасниці змагалися за звання кращої. Перемогу здобула Оксана Хміль. Жінка працює у цій сфері вже 4 роки. Кожному зі своїх підопічних вона віддає частинку свого серця. А ще пере, прибирає, готує. Та коли потрібно, вислухає і втішить. Вражень дуже багато, емоції зашкалюють, як говориться. Що навіть не очікувала, що буду тримати перше місце, перемогу. Задоволення. Робити людям добро і розуміти, що ти для своїх підопічних не просто працівник, а частинка життя – філософія кожного соціального працівника. Адже вони дають тим, про кого дбають, можливість почувати себе комфортно. Катерина Золінська, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».